Олександр, впевнена перемога, а як по грі, як відчуття, на чому акцентували, за рахунок чого перемогли? І, в принципі, ну, я б не сказав, що було так от надто легко. Нелегко, я хочу сказати, що команда суперників дуже повільно почала грати з самого початку гри. Ну, а ми тримали м'яч, там вийшло швидкий гол забити, і потім стало трошки легше. І суперник намагався там пресингувати. Ну, але ми справились. В принципі, тримали м'яч більший проміжок часу і в результаті перемогли. На чому тренер акцентував в перерві? Швидше працювати з м'ячем. Швидше працювати і без помилок виходити з оборони в атаку. Когось виділили б в команді? Ну, не хотілося, ну, але, в принципі, от другий гол Данилі Віктор забив дуже гарний. Там просто під себе обрав там чоловіка і пробив дуже класно. Ну, і Шокошитний Владик в кінці теж третій гол забив. З перемогою. Дякую.